Широке інформування пішло лише після того, як був винесений на останню на цей час 36-ту сесію міської ради проєкт рішення про передачу в суборенду земельної ділянки, яка на цей час перебуває в оренді в ПрАТ Криворізький центральний рудоремонтний завод, от частини території площею в 4 гектари. Значить, цю суборенду просить і оформлює цей документ товариство з обмеженою відповідальністю «Українські мінеральні добрива». Обидва підприємства пов'язані з олігархом Рінатом Ахметовим, і там він є або кінцевим бенефіціаром, або власником істотної частки акцій. От, відповідно, стало зрозуміло із назви насамперед цієї фірми про те, що було би дивно, якби фірма з назвою «Українські мінеральні добрива» мала би намір на території КЦРЗ виробляти там якісь торти чи сувенірну продукцію. Так? Тому я задала питання спочатку начальнику профільного управління земельних ресурсів комунальної власності пану Брезецькому. Він не дав відповіді, що має вироблятися, тому що, судячи з назви, вже обґрунтоване припущення було у мене як у депутата. От. Потім я задала це питання Криворізькому міському голові, і теж воно залишилось без відповіді. Ну, звісно, потім це вже дало абсолютно чітке розуміння, що там має вироблятися, і почали шукати. От. І таким чином в єдиному реєстрі, який розміщений на сайті Міністерства екології, знайшли вже звіт про оцінку впливу на довкілля, який включав уже і пропозиції громадськості. Тобто, починаючи з березня 2018 року, вже триває процедура громадського обговорення у визначеній законом послідовності. Але цікаві факти. У цьому звіті з оцінки впливу на довкілля, там вже розміщені офіційні документи, і, зокрема, якщо їх уважно всі переглянути, а не по діагоналі перечитати, то можна зробити не просто обґрунтовані припущення, а це цілий, скажімо, матеріал для того, щоб звертатись навіть в правоохоронні органи, можливо. Значить, ще починаючи з вересня 2017 року, ТОВ «Українські мінеральні добрива» почало здійснювати оцінку виробничих приміщень, які перебували на території КЦРЗ, на предмет того, наскільки вони придатні чи непридатні для розміщення там ось такого певного виробництва. Про це є там офіційний в цьому звіті документ. А загалом, якщо брати перед історію і ось мотиви, які змушують пана Ахметова розміщувати на відстані щонайбільше 1900 метрів від спальних мікрорайонів своє хімічне виробництво, то передісторія така. Ні для кого не секрет, що в українському парламенті є групи впливу. От, і, зокрема, є звіти Рінат Ахметов, так само отримує інформацію. У 2015 році у грудні була прийнята постанова Кабінету міністрів про те, що на митну територію України забороняється ввезення певних груп товарів, зокрема, з Російської Федерації. Насамперед, точніше, з Російської Федерації. У грудні 2017 року ця постанова від 2015 року була доповнена, згідно ще однієї постанови Кабміну, переліком ще кількох товарів, заборона яких вводилась ввезення на митну територію України з території Російської Федерації. Зокрема, там був сульфат амонію. Сульфат амонію – це речовина, з якої виробляються потім хімічні добрива, мінеральні добрива, зокрема азотні добрива. От. В Кривому Розі, насправді, Коксохім теж виробляє, там є цех з виробництва сульфату амонію, але переважно в даному випадку мова йде не про те виробництво, а про те, що на території КЦРЗ розміщується хімічне виробництво, яке буде використовувати сульфат амонія кристалічний, який буде надходити, знову ж таки, з ахметівських підприємств. Це Запорізький, Дніпровський, розміщений в Кам'янському, коксохімічні заводи і металургійний комбінат «Азовсталь». Тобто, маючи інформацію про те, що ще до прийняття оцієї нової постанови Кабміну про заборону ввезення сульфату амонію, Ахметов уже почав процедуру підготовки і, як то кажуть, за собою застолбіть ринок. Да? Тому що до введення заборони основна продукція йшла з Білорусі, з Гродно.
сульфат амонію. Коли ввели заборону на російський цей компонент хімічний, тому виник вакуум на ринку в Україні. Тобто його цей вакуум, звісно, треба заповнити. Ну і пан Ахметов, як завжди, хоче бути в питаннях власності першим. Наскільки я так почитала, я не є експертом і глибоким фахівцем в цій темі, але я людина, яка цікавиться подібною інформацією, я, значить, з'ясувала, що загальний обсяг ринку, значить, ось кристалічного гранульованого, потім з кристалічного мають виробити гранульований сульфат амонію, і ось ринок український, обсяг цього ринку становить близько 400 тисяч тонн. Оце підприємство, яке нам тут дарує в лапках своєю ласкою пан Ахметов, воно має на меті виробляти 100 тисяч тонн на рік. Тобто четверта частина. Це є, звісно, ну, абсолютно неприпустимо. Тому ми почали діяти, фактично об'єднавшись із колегами-депутатами своєї фракції, ми ініціювали ось якраз широку інформаційну кампанію, аби поінформувати громадськість про те, що такий проєкт існує, що міська рада проголосувала за виділення в суборенду 4 гектарів землі для виробництва, значить, для створення цього підприємства. Ще цікаві деталі. Ну от, ми з колегами спілкувалися і, знаєте, аргументи за, проти, ось така дискусія була. Тим радітелям, скажімо, за те, що сульфат амонія можна замість масла на хліб намазувати, хотілося б повідомити, що в Кривому Розі та кількість підприємств, які забруднюють довкілля, кожне із цих підприємств так само свого часу, чи в період реконструкції, чи створення, мало позитивні екологічні висновки різних самих поважних, самих там відомих установ, державних і недержавних, ті, які визначені законом і мають відповідні ліцензії. Разом з тим, ми живемо з вами всі в Кривому Розі і бачимо, чим відчуваємо на собі, чим ми дихаємо. Я живу в одному з тих мікрорайонів, які максимально наближені до джерела потенційного забруднення. Мої діти там живуть. Тобто, ну от розумієте, мені не байдуже. Я це питання вивчила. Я чітко розумію, що нам просто-напросто в цьому звіті з оцінки впливу на довкілля, ну, умовно кажучи, не домовляють всю правду, а якщо сказати так, як є, то просто прибріхують. Цікаво, що експертні висновки наведені, кілька листів наших, ну, відомих в Кривому Розі і не криворізьких підприємств, які робили ці висновки. Зокрема, є у нас така організація «Кривбас-проект», вона дає свій висновок і потім покликається на висновок іншої експертної організації в цій сфері, яка називається, якщо мені не зраджує пам'ять, «УкрНДІ Агропроект», чи щось на зразок цього, боюсь помилитися по пам'яті, але, скоріш за все, так і називається. Ця організація говорить, що дане виробництво чи підприємство, значить, воно за класифікацією відноситься не до виробничих споруд, а до складських приміщень. Тобто це виробництво, ось цей експертний орган називає склади. І радить нашому Кривбас-проєктові говорити так само. Відповідно, Кривбас-проєкт на це посилається. І цікава штука, що є примітка, що на складах, у складських приміщеннях процес зберігання мінеральних добрив, він може включати і їхню переробку. Ну, можливо, я чогось не розумію. Але, як на мене, то переробка, то є переробка, а складування – готової сировини, чи сировини, чи готової продукції, то є складування. Тому рівень суспільної довіри до експертних висновків, ну, як на мене, він критики не витримує, і рівень цей низький. Тому що, ну, наприклад, якщо зайти на сайт YouControl, на платформу експертну цю YouControl, то перше, що кидається в вічі, це три червоних таких застережливих записи стосовно цієї компанії «УкрНДІ Агропроект». Перша, уставний капітал становить всього 1000 гривень. Друге, при цьому ця компанія веде 15 видів різної діяльності, тобто 15 КВЕДів на неї зареєстровано. І по-третє, засновник і кінцевий бенефіціар цього підприємства має адресу на тимчасово окупованій території України, зокрема в Донецькій області, в Донецьку.
Ну, як на мене, це і ЮКонтрол пише, а це вже поважна така визнана платформа експертна, пише про те, що ось сукупність цих трьох важливих таких речей, воно впливає на те, що можна визнати цю фірму як таку, що має ознаки фальсифікацій певних. Да? Цікава ще одна деталь, що ця фірма, точніше її засновник, він дотичний до створення подібної експертної установи, яка вже зареєстрована на території Кривого Рогу. І за неофіційною інформацією, саме ця зареєстрована на території цієї особою експертна структура буде далі давати експертні висновки уже по іншим екологічно шкідливим виробництвам. Ось вам оцей ланцюжок. Тобто з вересня 2017 року почалось створення оцієї експертних висновків стосовно будівель. Далі з березня почала діяти заборона про ввезення сульфату амонію на митну територію України з Російської Федерації. І тут же у березні вже є повідомлення Ахметівської компанії про те, що вони розпочинають ось цю процедуру створення цього підприємства. Ось така, якщо коротко, передісторія, яка викликала значний суспільний резонанс. Наша ініціативна група запропонувала членам територіальної громади Кривого Рогу звернутися ось на останньому етапі громадського обговорення цього проєкту з відкритим листом до міністра екології та природних ресурсів України Остапа Семерака. Ми почали збір підписів, люди активно самі почали долучатися до цього процесу. Якоїсь усталеної кількості підписів, які треба зібрати, немає. Законодавство це не визначає. Але чим більше підписів ми зберемо, тим більше це буде означати, що криворіжцям не байдуже. На вихідних ми з колегами були на Східному, зокрема на Східному 2-3, то там, зважаючи на наближеність до джерела забруднення, ось люди дуже активно реагували. Буквально одиниці були тих, хто говорили, що, наприклад, ви там спочатку з Криворіжсталлю розберіться, або мені це не цікаво, або щось таке на кшталт. А основна маса підписували дуже активно, і це є виявом ось такої громадської свідомості і бажання застерегти себе і своїх дітей від цього негативного впливу. Справа в тому, що все це можна зрозуміти із цього звіту з оцінки впливу на довкілля, тому що там наведені, наприклад, що буде закуповуватись, які фільтри будуть встановлювати, що буде, який технологічний процес, які стадії включатиме, да? Тобто передбачається розміщення двох цехів. Не в спеціально побудованих приміщеннях із спеціальних матеріалів, а винятково перебудова того, що вже є. Там дах трошечки перекриють, там облаштують, наприклад, душову, облаштують там кімнату з проведення досліджень оцих хімічних елементів і таке інше. Тобто там відмостку зроблять, якийсь під'їзний шлях, можливо, додадуть, але вся інфраструктура основна буде використовуватись та, яка є на КЦРЗ. І ті приміщення, десь там стіночку із якихось інших матеріалів додадуть одну. Да? Тобто чітко показано, що фундаментального будівництва не буде. Завершити цю реконструкцію, бо об'єкт називається реконструкція, планується за 10 місяців. Цікава деталь, що при всій такій значній шкоді екологічній планується створити всього-навсього 74 робочих місця. І планується, що це підприємство буде працювати цілодобово. 3 зміни працівників по 8 годин цілодобово будуть займатися виробництвом гранульованого сульфату амонію із кристалічного сульфату амонію. Той факт, що, знову ж таки, за неофіційною інформацією, вже в газових службах походжені проекти, і плюс в самому цьому звіті є зазначено про те, що буде газовий пальник придбаватися, плюс інші такі от інформаційні посили, які там вже розміщені, вони дають... і прочитання якоїсь інформації з розділу виробництва і, зокрема, гранулювання мінеральних добрив, воно дає можливість стверджувати, що викиди будуть. У звіті стверджується про те, що викиди пилу будуть мінімальними, і взагалі забруднення в атмосферу будуть мінімальними, тому що ті фільтри, які встановлюються, вони будуть уловлювати до 99,9% того, що викидається. Але мова йде тільки про пил.
Тому що планується в одному цеху просто насипом зберігати кристалічний сульфат амонію, висипати його з напіввагонів вагою по 70 тонн. За добу таких вагонів має заходити від 4 до 5, а можливо і більше. Це те, що написали, як буде насправді, ми ж можемо тільки здогадуватись, як у нас криворізька і загальноукраїнська практика. Тому просто висипається це пил. Потім навантажувачем перевантажується на стрічку, по якій воно далі рухається, і з вібрацією відповідно, це все зазначено в цих документах, то можна говорити про те, що запилення буде суттєве. Це тільки запилення. А сукупно буде до 3000 тонн викидатися на рік, згідно цього звіту, там 2900 з копійками. От. Із них, причому ті фільтри, які встановлюються, вони... їхня ось функція, вона полягає в уловленні переважно пилових частинок, які того ж таки сульфату амонію. Плюс сказано, що приточна витяжна вентиляція буде встановлена в цьому цеху. Відповідно, що це означає? Що тут ми забрали цю повітряну суміш, а просто її потім викинули назовні. І, відповідно, сказати, що там ми викидаємо щось чисте, не приходиться. Плюс сам звіт складений таким чином. Знаєте, я як працівник вищого навчального закладу, викладач, можу сказати, що якби мої студенти принесли таку наукову роботу із таким обґрунтуванням впливу на довкілля, то я би навіть, можливо, би трійку максимум поставила. Тобто, якщо мова йде про те, а що ж буде викидатися, або який вплив на водні там об'єкти. Нам починають говорити, що які є ріки в Кривому Розі, який їх там ухил, який річний там стік води і так далі. Тобто просто з енциклопедичних джерел Ctrl-C, Ctrl-V і скопіювали, вставили. Але немає безпосередньо, що викинеться і як воно вплине на водні джерела, що викинеться і як воно вплине, головне, на, наприклад, зелені насадження і таке інше. Тобто низька якість, по-перше, того, що представлено, а по-друге, ще купа всього, що просто скрито від навіть неекспертної думки. Значить, справа в тому, що стосовно петиції, тут є певна, дуже добре, що вона є. І петиції в Кривому Розі, як мінімум, вони дають змогу винести це питання для розгляду в сесійну залу, обговорити його і показати всі ризики, щоб громадськість бачила під запис, які ризики існують. Вимога петиції сформульована таким чином, що вона, скоріш за все, її законна вага, вона може бути знівельована експертними виступами тих, хто буде виступати. Тому що там вимагається заборонити розміщення цього об'єкту на території КЦРЗ. Міська рада не має таких повноважень, а петиція апелює саме до міської влади як колегіального органу міської ради. От. Тому якраз оцей відкритий лист до міністерства, він відповідає законній вимозі. А тут ми можемо говорити про громадський тиск, і це добре, і інформування громадськості стосовно ось цього проблемного питання. Але вимога петиції, вона якраз дозволить міській владі і далі маніпулювати і сказати, що ми ж не можемо, це не наша компетенція, так як було сказано, коли була зареєстрована петиція про автономне опалення, і ще ряд таких подібних варіантів був. Ви знаєте, коли робиться експертний екологічний висновок, я думаю, що на кожному з діючих підприємств, які дуже сильно забруднюють, зокрема, повітряний басейн Кривого Рогу, явно були всі документації, фільтри і все інше, яке передбачено законом. Але ми з вами, як мешканці Кривого Рогу, чітко бачимо, наскільки знівельовані на практиці ці всі законні вимоги. І просто фільтри вимикаються, якщо це можливо, якщо неможливо, знімаються, і таке інше. Банально екологічна інспекція, державна екологічна інспекція не допускається на територію промислових гігантів. Те ж саме можна говорити і про підприємство, про яке ми зараз говоримо. Да, просто або не допускати, або вимикати фільтри, або ще щось на зразок цього. Діяти треба, по-перше, громадський тиск. Якщо тільки громада відступить, то, звісно, нічого вже не завадить Ахметову відкрити це шкідливе виробництво, в результаті якого ми можемо мати викиди аміаку, тому що у сульфаті амонію міститься аміак. Грануляція, вона передбачає, по-перше, сушку, тому що передбачається, що
вологість ось цієї речовини, вона не має перевищувати 3% максимум. А в ідеалі це там менше 1% і максимум 3%. А розмір гранул, воно це все зазначено в самому, до речі, звіті. Це ніяка не інсайдерська інформація. Хто хоче, може на сайті Міністерства екології цей звіт подивитись, там все це є. Розмір гранул від 2 до 5 міліметрів. Якщо подивитись технологію гранулювання мінеральних добрив, то це означає, що значить, розбивається на найдрібніші фракції. І для того, щоб не було от спресування, скажімо, цієї речовини, цих добрив в там брили і таке інше, застосовується технологія, коли кожну ось цю мікрогранулу її обвалакують за рахунок спеціальної технології розбризкування певної речовини. Ну, щось на зразок антистатику. Я не хімік, я почитала і назви хімічних речовин забула, наприклад, да? Але принцип такий, що кожну гранулу обробляють певною речовиною, яка не дозволяє гранулам одна з одною спресовуватись. І за рахунок цього зберігається сипучість, і це є дуже добре для сільськогосподарських виробників. Тому перше – це громадський тиск. Тобто, чим більше підписів зберемо і звернемося з зверненням листом відкритим до Міністерства екології, до міністра Семерака, зокрема, тим краще. Друге, сьогодні наша фракція в моїй особі зареєструвала проєкт рішення міської ради стосовно відміни, скасування рішення міської ради від 27 червня 2018 року, яким виділяється в суборенду ось ці 4 гектара землі товариству з обмеженою відповідальністю «Українські мінеральні добрива». Звісно, в мене нема утопічного такого уявлення про те, що Опоблоківська і Промерська загалом більшість проголосує за це рішення. Але разом із тим це міг би бути вихід. Тобто, якби міська рада не погодила суборенду земельної ділянки, то це би само собою ось не дало можливості далі Ахметову розвивати це виробництво і створювати його. Ну, ось таким чином. Можливо, загалом до цього процесу, звісно, і я закликаю, я сподіваюся, що так і буде, мають долучитися екологічні, громадські екологічні організації. В Кривому Розі достатньо. Я сподіваюся, що вони борються не проти там когось, а за чисте довкілля. І це є так насправді, як мені здається. Тому ось такий спільний тиск громадськості з одного боку, екологічних експертних організацій з іншого, і можливість міської ради відмінити своє рішення, яким була виділена в суборенду ділянка, можливо, це три такі ключові рішення, які можуть досягти поставленої мети. А можливо, є якісь інші, і хтось їх ще запропонує, завжди будемо раді співпрацювати з тими, хто знає інші ще шляхи, як можна припинити створення цього небезпечного виробництва в зоні щільної, ще раз нагадую, міської забудови. Тобто до індустріального 1100 метрів. Уявіть собі, вони вже задихаються. На КЦРЗ діє ливарне виробництво. І ті люди, я спілкувалася з людьми, які там працюють на цьому ливарному виробництві, вони говорять, що це дихати немає в прямому сенсі слова чим. Тобто вони, люди там під час своєї виробничої зміни задихаються. Задихаються це мешканці. Зараз. Тому говорити, що так, як написано у звіті з ОВД, що підприємство планується розмістити в зоні промисловій зоні, це не відповідає дійсності. Можна як завгодно ту зону назвати, але те, що поруч за кілометр житлові будинки, причому це спальні райони, це висока щільність населення. Всі знають, що в Кривому Розі, це ж офіційна статистика демографічна, в Кривому Розі в спальних районах висока щільність населення. І якщо давайте будемо травити цих людей ще більше, ніж ви травите їх зараз своїм ливарним виробництвом, про що тоді говорити далі?